Вітаю вас! Сьогодні 17 серпня, субота. Сонце зійшло. Радійте, люди. Новий день почався. Нові перспективи, нові можливості. І сьогодні ж субота. Можна відпочити. Можна дати собі передихнути від великої напруги, яка бувала останнім часом. Зовнішніх обставин ми не можемо змінити, але своє ставлення до цих обставин ми підкоректувати можемо. Не будемо так напружуватись, розстроюватись, подразнюватись. Будемо спокійніше реагувати. Більше збережемо свого здоров'я. Будьте здорові!